На загибель Рощиної відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що для багатьох медійників, які знали Вікторію, це справжній удар. Водночас у російському полоні залишаються ще багато інших журналістів, громадських діячів, керівників громад з окупованої території, навіть просто звичайних людей, які були захоплені під час російської окупації. Вікторія Рощина зникла у серпні 23-го року під час поїздки на окуповані Росією території. У квітні 24-го року Росія вперше підтвердила, що незаконно утримує її. Обставини та причини смерті журналістки не повідомляються. Пані Рощина перебувала на фронті від початку повномасштабного вторгнення. Вона працювала на кілька українських медіа. У 22-му році Вікторія Рощина отримала нагороду Міжнародного жіночого медійного фонду «За мужність у журналістиці». Вічна пам'ять.